Час новин в марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Вітаю! На Харківщині точаться запеклі бої за низку населених пунктів поблизу Вовчанська та Липців. Як повідомив голова Вовчанської військадміністрації Томас Гамбарашвілі, місто під безперервним обстрілом окупантів. Сьогодні на околиці проривалися російські диверсанти, їх вибили. Ситуація контрольована. У Вовчанську і досі близько 500 жителів. На інтерактивній мапі Deep State позначено, як окуповані ворогом 6 сіл області, однак Харківська ОВА поки не підтверджує і не спростовує цю інформацію. Із небезпечних районів триває евакуація, каже Тетяна Доцяк. У Харкові вже другий день поспіль без обстрілів. У місті малолюдно. Неділя. Люди відпочивають вдома. У магазинах і на заправках порожньо. Немає ні паніки, ні ажіотажу. Харківський міський голова Ігор Терехов стверджує, містяни не залишають місто. Бізнес працює. Також активно відкривають літні майданчики кав'ярень. Дуже вдячний всім, хто, незважаючи на все, відкриває бізнес. Звісно, ми переживаємо дуже важкі часи. Так, звісно, у нас є графіки відключення електропостачання. Але я бачу, що генератори купують, я бачу, що люди дуже-дуже хочуть відкриватись і працювати. А напередодні у Харкові запрацювала перша в Україні підземна школа. Це був пробний урок. З понеділка там вчитимуться понад 600 дітей, а з вересня вдвічі більше. Це перша підземна школа в Україні. Її будували за всіма вимогами безпеки. До Харкова евакуюються люди із сіл, де тривають бої й обстріли. Номер гарячої лінії для евакуації на екрані. З 10 травня силами ДСНС, поліції, волонтерів і місцевих громад із сіл області евакуйовано понад 4 тисячі людей. Найбільше виїжджають із Вовчанська. Туди ворог за добу скинув щонайменше 22 каби, бив також з артилерії. Загинули троє місцевих, семеро поранені, повідомили в обласній поліції. До 10 травня в місті жило майже 2 тисячі людей. Нині залишаються приблизно 300, які навідріз відмовляються виїжджати, бо мають господарства. Хоча їм пропонують евакуацію разом із тваринами. 20 жителів залишається на півночі області. У селах Стрілече, Пильне, Борисівка. Триває евакуація населення із сіл довкола Липців. Сьогодні в гуртожитку, куди привозять переселенців, ми зустріли жінку. Це 61-річна Любов Ніколаєва, яку евакуювали напередодні разом із лежачою мамою. Син допоміг знайти житло, розповідає жінка. То вже завтра вони переїжджають в орендовану квартиру, бо залишатися вдома зараз небезпечно. Селище глибоке, там поряд з нами точуться дуже важкі бої. Почалися вже прильоти, будинки, все в нас розбите, магазини всі розбиті, аптека розбита, лікарня розбита, дві школи, ліцеї розбиті. В общем, там життя нема, світла немає і газу немає. Всім переселенцям надають медикаменти, харчі, ковдри. 70% людей їдуть до родичів або самі орендують житло. Решту селять у гуртожитки Харкова. Тут розгорнули додатково 1000 ліжок. Щодо ситуації на фронті, карта Deep State, яка дозволяє в режимі онлайн відстежувати перебіг боїв, позначила, як окуповані Росією 6 сіл – Красне, Пильне, Стрілеча, Борисівка. Це північ області, а також Плетенівку та Огірцеве в районі Вовчанська. Однак у Харківській ОВА наголошують, за ці населені пункти точаться запеклі бої. Це сіра зона. Окупанти атакують важкою технікою, артилерією і штурмовими групами. Однак захисники України нищать ворога. Я хочу так само подякувати нашим військовим, ось які прийняли важкий бій, дійсно. Ситуацію фактично стабілізували. По місту Харкову жодних підстав для оголошення, для проведення евакуації наразі немає. Ми чітко розуміємо, які сили ворог застосовує на півночі нашої фактично території. Так, звичайно, що може ескалація посилюватися. Ми розуміємо ще можливі напрямки, так, за якими він може діяти. Якщо буде потрібна евакуація людей із Харкова, задіють залізницю і спеціальні потяги, каже Сінігубов. Плани маршрути опрацьовані ще у 2022 році. Однак поки такої необхідності немає. Тетяна Доцяк, Олександр Моронюк, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Успіхи Росії в Харківській області – це надзвичайно небезпечний момент, заявив глава МЗС Британії Девід Кемерон. І необхідно зробити все можливе, щоб допомогти українцям. Він додав, йдеться про необґрунтоване, незаконне вторгнення Путіна в незалежну суверенну країну. І тепер це особливо відчутно в Харківській області. Тому важливо вчасно надавати підтримку українцям. Згадав, що Сполучені Штати зволікали із виділенням допомоги, і це негативно позначило
позначилося на фронті. Кемерон заявив, увесь світ має робити більше для України. Британія в цьому лідер. Уже пообіцяла виділяти допомогу в 3 мільярди фунтів стерлінгів на рік. Ми першими почали давати танки, протитанкову зброю, далекобійну артилерію. Тепер перші заявили, що будемо надавати допомогу не лише цього року, а й надалі. В українців міцний моральний дух. Вони завдають жахливих втрат росіянам. Якби ж російський народ знав, скільки насправді своїх людей вони втрачають у війні. Росія відкрила новий фронт на Харківщині. Це може стати одним з найтяжчих для України моментів цієї війни, якщо ЗСУ вирішать утримувати свої позиції за будь-яку ціну і втратять багато вояків. Про це пише «Нью-Йорк Таймс», посилаючись на військових експертів. Ті вважають, що нинішня операція росіян – хитра стратегія, мета якої – розтягнути українські сили. Крім атаки на Харківщину, західні видання писали цього тижня про українські удари по російських нафтопереробних заводах і потенційні види допомоги Україні від партнерів. Українська тема не сходить зі шпаль та подекуди повернулася на головні сторінки видань. Та причина не надто позитивна – посилення ворожого наступу. Ситуація в Україні знову повернулася на чільне місце сайту CNN через новий наступ загарбників на Харківщині. Журналіст Тім Лістер докладно проаналізував події останніх днів у Харківській області та поспілкувався з аналітиками. Він вважає, що російська черезкордонна атака викриває слабкі сторони України. Зокрема, йдеться про брак артилерії, ППО та особового складу, а також відсутність достатньої кількості підготовлених оборонних позицій та паузу в західній допомозі Києву. Метою росіян експерти вважають збільшення лінії фронту та розтягування по ній українських сил оборони. Припускають, що такі атаки можливі й на Сумщині. В Інституті вивчення війни кажуть, росіяни до цього готувалися, враховуючи затримку з постачанням українському війську. Нещодавні досягнення росіян не опортуністичні. Вони до них готувалися і тепер пожинають плоди. Україні, можливо, доведеться ухвалювати складні рішення через повільність дій Сполучених Штатів. Підсумок автор статті робить песимістичний. Усе може завершитися так званою торгівлею територіями. І зрештою Україну можуть примусити змиритися з тим, що частина втраченої землі не повернеться. Тим часом Foreign Affairs пише про ефективність та необхідність асиметричних відповідей Києва на дії агресора. У статті «Чому Україні можна і варто завдавати ударів по російських нафтопереробних заводах». Автори наголошують, побоювання Сполучених Штатів, що такі удари підвищать світові ціни на нафту, хибні. Адже атаки впливають на те, скільки нафти Росія зможе переробити на бензин. І що менше таких можливостей вона матиме, то більше нафти змушена буде б експортувати. А це сприятиме не зростанню, а навпаки зниженню цін на світових ринках. Українські удари по російських НПЗ роблять те, чого не зробив режим санкцій, не ставлячи під загрозу глобальне постачання енергоресурсів і не підвищуючи ціни, атаки з'їдають російські прибутки та обмежують здатність Росії перетворювати сиру нафту на пальне для танків і літаків. Самі по собі удари по НПЗ не змусять Москву капітулювати, але вони зроблять війну складнішою і витратнішою для Росії, і тому, коли йтиметься про переговори, можуть змусити Кремль піти на поступки, стверджують автори статті. Тим часом німецька Frankfurter Allgemeine Zeitung досліджує нові тенденції настроїв західних політиків. Зокрема, пише, що деякі члени німецького парламенту вважають, що країни НАТО можуть допомогти Україні тим, щоб розмістити свої системи ППО на східних кордонах Альянсу, наприклад, у Польщі та Румунії, і звідти збивати російські дрони над українськими західними областями. Автори статті зазначають, цей підхід близький до позиції французького президента Еммануеля Макрона, який заговорив про можливість відрядити на допомогу Києву війська. Йдеться про те, щоб західні сили безпосередньо відбивали російські атаки, але не з території України. Оксана Лотоцька, «Факти», ACTV, «Єдині новини». На цьому все. Тримаємо стрій, бережімо своїх і побачимось.